На годинниках 7. Далі поговоримо про головні новини ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Літак із сотнею людей на борту цієї ночі розбився в Казахстані. За інформацією BBC, нині підтверджено 9 смертей. Доля решти пасажирів поки що невідома. Повітряне судно авіакомпанії Back Air прямувало за маршрутом Алматин-Нур-Султан. За попередньою інформацією, літак зазнав аварії невдовзі після злету через густий туман. Наразі на місці авіатрощі працюють рятувальники. 7 обстрілів з боку бойовиків зафіксували українські військові минулої доби. Російські найманці атакували із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися наші захисники поблизу Невельського, Південного, Красногорівки, Новотроїцького та Троїцького. І далі до справи вбивства 5-річного Кирила Тлялова. Усі судді Переяславського райсуду заявили про самовідведення. Тож матеріали скерували до Київського апеляційного суду. Там мають визначити підсудність справи. Ухвалити рішення щодо продовження запобіжного заходу підозрюваним необхідно до 31 грудня. Інакше вони вийдуть на волю. Нагадуємо, підозру у вбивстві раніше оголосили інспектору поліції. Учасниками злочину були троє дорослих осіб, двоє з них – правоохоронці, та ще один – неповнолітній, 16-річний син поліцейського. Трагедія сталася на початку червня у Переяславі-Хмельницькому на Київщині. Правоохоронці на підпитку стріляли по пляшках і влучили у дитину. Зброї так і не знайшли. Наркоторговця затримали київські правоохоронці. 20-річний хлопець продавав наркотики через інтернет за допомогою популярного месенджера. Торгував і в розважальному закладі, де працював. Під час трусу у нього вилучили розфасовані для продажу пакетики з канабізом. Товар виявили і за місцем роботи. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне зберігання чи збут наркотиків». Був затриманий хлопець, який займався розповсюдженням наркотиків через мережу інтернет та у розважальному закладі, де саме працював кальянчиком. Фігуранта затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру та останньому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскації майна. Уперше за 15 років в Україні здійснили пересадження серця. Трансплантація успішно відбулася на Волині, в Ковелі. Донором став чоловік, який помер внаслідок нещасного випадку. Родичі дали згоду на забір органів. Оперували у районній клініці, бо донорське серце неможливо було доправити до столиці. Усі подробиці в матеріалі наших кореспондентів. Як ви себе почуваєте зараз? Дуже прекрасно. Прекрасно. Друге рождення. На Різдво. Да, на Різдво. Ще один день народження у Василя Міговки із Закарпаття. У чоловіка в грудях віднедавна б'ється нове серце. Йому провели трансплантацію. Якби народився новий світ, ну то, як сказати, дуже вдачно вийшло в течение 2 години. І всіх узнати, і з усіма розмовляти. Цілу ніч до утра розмовляти. Я будто почувствувався, як точно казав, якби народився, що я не чувствую, що поміняли органи. На трансплантацію наважилися лікарі у Ковальській районній лікарні. Сюди напередодні доставили пацієнта, у якого практично не було шансів на порятунок. Родичі погодилися, щоб він став донором. Його серце підійшло Василю Міговці, який перебував на лікуванні в столичному інституті серця. Однак орган доправити в Київ не змогли, тож хворого повезли до Коваля. Якщо інші органи можуть жити, зберігати свою функціональну активність і бути придатними до трансплантації довший час, то для серця треба вкласти в 4 години. Тобто це доставити серце до реципієнта і трансплантувати його. Виїхали до Коваля і столичні хірурги на чолі з директором Інституту серця Борисом Тодуровим. Ми, щоб виграти час, взяли пацієнта в операційну, підключили. За той час, поки бригада їхала, ми частково виділили серце і чекали на реципієнта, який приїхав з бригадою, і в іншій операційній відбувалась трансплантація забраного серця. 4 години надскладної операції, і серце починає битися в новому тілі. Після операційному періоді ми були опасіння, що серце донорське буде працювати погано, так як воно декілька пострадало від ішемії, але в принципі все було у нас стабільно, був нормальний тиск. Лікар запевняє, зараз стан пацієнта стабільний.
тиск пацієнта. Зараз 145 на 74, сатурація 98 і пульс 100. Це норма? Це норма. Все добре. Він на підтримуючих препаратах зараз, і це все нормально, дуже хорошо. У нього гемодинаміка стабільна повністю. Ще місяць реабілітації Василь проходитиме в столиці. Його реанімобілем доправили в Інститут серця. Поки для України ця трансплантація – унікальний випадок. Востаннє пересадку серця проводили 15 років тому. Відтоді черга людей, які чекають на другий шанс жити, розтяглася на тисячі. Лише на нове серце чекають понад 2,5 тисячі українців. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Волинська область. Нашої з вами допомоги терміново потребує однорічна Аня із Закарпаття. У дівчинки це розпечінки. Пересадження органу – єдиний спосіб врятувати життя малечі, і лікарі кажуть, операція потрібна негайно. Коштує трансплантація 148 тисяч євро. Таких грошей родина не має. Тож батьки просять усіх небайдужих допомогти. Аня народилася здоровою дівчинкою, але за два тижні батьки помітили жовтизну на шкірі немовляти, звернулися до лікарів. Згодом в обласній лікарні Закарпаття малечі поставили діагноз артезія жовчовивідних шляхів. Щоб підтримати життя дівчини, у два місяці медики здійснили їй операцію касаї. Все. І важко сидіти і заживати, так же само. У свої рік і два місяці Аня важить трохи більше 5 кілограмів. Для малечі це критична вага. Дівчинці що два тижні вводять спеціальні препарати. Розвивається стрімко асцит і наростаються розпечінки. Асцит давить на всі внутрішні органи, тисне, їй важко дихати, особливо вночі. Погано спить, часто прокидається, бо, покажу, збирається рідина в червній порожнині, і то все просто не вводиться. Життєві показники Ані критичні. Єдиний шанс на порятунок дівчинки – трансплантація печінки, говорять медики. Аня пережила минулого тижня першу кровотечу. Кровотечу досить потужну, досить сильну. І багато резерву в організмі малесенької дитини немає. Тобто, якщо за 1-2 місяці їй не провести трансплантацію, на жаль, якісь передбачення на її життя дати не можна. Провести пересадження печінки із такою критичною вагою дитини погоджуються не усі європейські клініки. Шанс дають медики Бельгії. Коштує операція 148 тисяч євро. Ми коли подавали документи в Бельгію, то нам прийшов договір, ну не договір, а перший, ну якби 135 тисяч, це з додатковими розходами. Далі в них там в Бельгії було якесь засідання в лікарні, ну і підняли ціну. Ну, але що в нас вже, ну якби нема вибору. Наша сім'я просто не в змозі сама зібрати таку велику суму грошей. Бо ми не знаємо, скільки наша Анечка ще може протриматися. Ми дуже просимо всіх небайдужих людей, звертаємося, хто скільки може, хто 5-10 гривень. Будь ласочка, допоможіть нашій сім'ї. Бельгійські медики дали Ані трохи більше місяця. До 1 лютого батьки повинні зібрати усю необхідну суму, аби врятувати життя донечки. Магда Кривяс, Христина Гашенка, Юрій Голубінко. Новини телеканал «Інтер», Львів. Якщо і ви маєте змогу допомогти Ані подолати недугу, реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». В Австрії тимчасово закрили гірськолижний комплекс «Анкогель». Напередодні популярний серед туристів курорт накрили одразу три лавини. Одна із них накрила 4 спортсменів, втім вони змогли вибратися зі снігу самотужки. На місці суву триває пошукова операція. Десятки рятувальників розгрібають снігові завали. Також працює спецтехніка та 2 гелікоптери. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп закликав Росію та її союзників не вбивати мирних жителів у провінції Ідліб. Про це очільник Білого Дому написав у Твіттері. Нагадаю, минулого тижня сили Башара Асада за підтримки російської армії розпочали активний наступ на позиції повстанців у сирійській провінції. Спочатку загострення ситуації загинули вже понад 100 цивільних, ще понад 100 тисяч були змушені покинути свої домівки. Непроханий гість в Індійському національному парку. Там на пікнік до відпочивальників завітав слон. Велетень утік від погоничів і чкурнув на запах їжі так, що його втримати не змогли. Доглядальники тварини розповіли, часто дозволяють туристам годувати вухатого і фотографуватися з ним.
І на цьому ми завершуємо наш випуск. Зустрінемося з вами рівно о 8:00.